Сьогодні ми зговоримо з керівницею Центру протидії корупції Дашою Калинюк, яка у мене римується з абсолютно іншим треком. Це не про корупцію, це міжнародна політика. І, на жаль, це, можливо, зараз найважливіший трек, який взагалі є от в Україні. Ми зараз в епіцентрі такого, запікайте це самі, такого замісу, що, умовно кажучи, питання зараз у всіх дуже одне. Що далі? Куди біжимо? І хто, як не Даша Калинюк, буде про це розказувати? Я за цей рік її бачив кілька разів. Це коли вона поверталась з міжнародних командировок в Україну. Щоб ще зрозуміліше було, Даша – це наш зв'язок з G7, не тільки з G7, це наш зв'язок з групою політиків в Америці, в Європі. Рівень зв'язків – це, ну, щонайменше, як МЗС. Сорі, що я так рекламую, але це для того, щоб було людям зараз зрозуміліше, куди ми йдемо далі. Де ми, по-перше? Ну, ми сьогодні 6 червня, сьогодні день журналіста, я вітаю з ним журналіста, це по-перше. Yeah. Ось, і ми щасливі, що в нас є такі журналісти, як Юра Ніколов, і вітаю також всіх інших наших колег по цеху, тому що ЦПК – це не журналісти, але ми були створені в результаті журналістської роботи. Ми надихнулися в 2011 році роботою журналістів-розслідувачів з наших грошей, Юрій Ніколов, Олекса Шалайський. І ми вирішили, що такі фантастичні розслідування з документами прямо мають лягати на стіл правоохоронних органів у формі кримінальних проваджень. Але з того часу ви провели гігантську дорогу. Ви з розслідувань по корупції в тендерах перейшли от просто де ти є зараз. Зараз ми не тільки про корупцію, ми загалом за перемогу України. І перемога України складається з кількох таких фундаментальних блоків. Гарне врядування і боротьба з корупцією – це один з них. Але ми не можемо перемогти без дуже виваженої, розумної міжнародної політики. Це вже навіть не міжнародна політика, це геополітика. Mm-hmm. І ця міжнародна політика, геополітика, вона прямо залежить від того, наскільки ми ефективні в боротьбі з корупцією, в побудові нормального врядування. Це дуже взаємопов'язані речі, хоча вони якби видаються по-різному. Ну, що там? Ну, от є якесь НАБУ, є якийсь Татаров, боротьба з корупцією, а є потреба Україні отримати літаки, ракети, ППО, закрити небо над Західною Україною, принаймні. Є потреба інтегруватися нам швидко в НАТО. Тобто, чи ці речі пов'язані? Багато хто їх не пов'язує, але я безпосередньо щодня у своїй роботі бачу на конкретних прикладах, наскільки це пов'язані речі. І наскільки наша перемога над зовнішнім ворогом, над Росією, залежить від того, наскільки ми всередині себе будуємо міцні інституції. От я прямо зараз відчуваю, як питання у людей з того боку екрану, таке, наша перемога реальна? Реальна. Наша перемога може відбутись в десятиріччях, чи в роках, чи в місяцях? Враховуючи, який стан урядування зараз в Україні, я думаю, що в роках. Тобто цього року про які речі ми будемо говорити? Про війну чи про мир? 2024 рік. Буде багато розмов про мир, але треба готуватися до війни. Тобто змін очікувати не доводиться, що міжнародна повісточка щось зміститься якось в плані замир'я в Україні? Давайте переглянемо, які нас чекають в найближчий місяць міжнародні події, де Україна буде в епіцентрі. Да. На наступному тижні буде дві великі події. Саміт миру в Швейцарії, який ініціював президент Зеленський, і велика конференція з відбудови в Берліні. В середині липня далі буде саміт НАТО, де в Вашингтоні будуть відкорковувати шампанське і святкувати 75-річчя НАТО. Україна в порядку денному всіх трьох цих конференцій. Що нам очікувати від них?
Да? Тобто, почнемо з, напевно, конференції з відбудови, тому що вона буде перша. Вона буде вже на наступному тижні, на початку тижня. Німеччина виділила дуже багато ресурсів і коштів для того, щоб провести цю конференцію на найвищому рівні, щоб запросити бізнес і мати якісь от практичні результати інвестиційних проєктів в Україну. Німецького і не тільки німецького бізнесу. Були домовленості, робота велася рік. Тобто, зазвичай навіть призначається окрема людина на рівні посла чи ще вищого навіть там дипломата, яка відповідає за цю конференцію. Що ми зробили? Ми звільнили міністра з відбудови, який займався цим треком, який володіє англійською мовою, який працював з усією Європою і світом. Красавчики. До якого була довіра, який міг його команда могли, в принципі, зробити якийсь проект. Так, дуже практичні, прагматичні проекти. Це коридор морський, так, тобто спочатку Мінінфраструктури будувала коридор через Дунай, коли росіяни заблокували Чорне море. Потім, завдяки тому, що ми змогли дронами відкинути русняві кораблі дуже далеко, ми змогли морем переправляти наше судно. Але цього міністра вже нема. Да, до речі, ремарочку таку для наших глядачів скажу. Паралельно, як ми втрачали міністра інфраструктури, відбулись зміни з зерновим коридором. Він магічним чином на рівні урядових там всяких змін став підконтрольним керівнику Одеської обладміністрації пану Кіперу, колишньому прокурору, який, скажімо так, якщо ви заб'єте Кіпер і Єрмак в Google, ви побачите дуже багато таких недвозначних розмов про те, як вони пов'язані. Тобто це от реально події от останніх якихось тижнів. Тобто юридичний контроль над зерновим потоком перейшов туди. Ну, це питання буде до того, яким управлятимуться далі порти. Там величезні гроші крутяться і треба буде дивитися туди. Ну, я до чого це все кажу? Ми очікуємо інвестицій в критичну інфраструктуру для відбудови. Порти і коридор для торгівлі – це критична інфраструктура, вона підтримує нашу економіку. Команда Кубракова спромоглася вибудувати альтернативні шляхи експорту нашого зерна і не тільки. І потім вибудувала морський коридор. До них була довіра, тепер їх нема, а буде замість них ніхто. Так? Ну, поки що ніхто не призначений. Да, ну, назвали кандидатом голову «Нафтогазу» пана Чернишова, який раніше очолював регіон. Ну, людина з досвідом, зрозуміло, з бекграундом, він очолював до, може варити і зараз. Але тут, як ми бачимо, обшуки НАБУ, корупційна оборудка, хабарі за виділення там землі дуже інтересне. Пан Чернишов вже кілька разів, не один раз, кілька разів збирав коробку з речами, в Нафтогазі прощався з колективом і повертався. Переїжджати хотів вже це планувалось. На жаль, дуже цинічна історія така, що Офіс Президента уміє підшукувати кандидатуру собі. Ну, от. А мені видається, що вже проблема. Вже лавка запасних закінчується, і от якби круговоріт цих людей, до яких є довіра. І згодних піти на це аутодафи, спалити репутацію, просто співпрацюючи з Офісом. Просто нормальні, адекватні люди, професійні, доброчесні, незалежні не підуть в Мінвідбудову. Після того, як нормальні, адекватні, доброчесні, професійні люди були звідти звільнені без жодного пояснення. Вибачте, тоді в мене народжується банальне питання. Що тоді всі доброчесні сидять і чекають, що щось відбудеться магічно? І це питання, от реально, я тебе хочу підштовхнути до саміту про мир швейцарського. Можливо, всі чекають, ждуть мир? Можливо, президент Зеленський чекає миру. Можливо, Єрмак чекає миру від цього саміту, але я не чекаю миру від цього саміту. І, на жаль, цей саміт може певним чином нам навіть нашкодити. Я рекомендую всім почитати статтю вчорашню Сергія Сидоренка на «Європейській праві», там детально розкладено, які ризики пов'язані з самітом миру. Але як задумувався загалом саміт миру, я офіційна, якби публічна історія, я не публічна. Що мені пояснювали не публічно наші іноземні партнери,
що мета була якби офіційна затягнути країни глобального півдня, тобто країни африканські, латиноамериканські, там ті країни, які вагаються, які от не визначилися, чи підтримувати Україну, чи Росію, от взагалі вони хочуть просто миру. І якби була задумка Індія, Бразилія, ну щось таке. Великі Індія, Бразилія, але також багато африканських країн. Наші їхні голоси нам важливі в ООН. Та, тому що все ж таки багато якихось речей залежить від рішень ООН, але Рада безпеки, де Росія і Китай мають блокуючий голос, нам не пропускає ці рішення, тому може бути Генасамблея ООН, яка може, ну, по суті, подолати вето Ради Європи по багатьом питанням, і по трибуналу, і по там, і іншим питанням. Ось. Ми хотіли залучитися підтримкою ось цих країн. Вийшло? На жаль, не вийшло. Тому що основна ЦА, основна ціль наша на саміті миру був Китай. Угу. І що з Китаєм? Ми хотіли дуже, щоб прийшов на саміт миру Китай, не на рівні Ксі, керівника Китаю, а на рівні, принаймні, міністр закордонних справ. Це давало би дуже гарну оптику. Це давало би посил до країн третього світу, які насправді орієнтуються на Китай, залежать від Китаю, що Китай говорить не тільки з русскими, що Китай вважає Україну суб'єктом, що Китай якби підтримує формулу миру президента, і це була задумка, але вона, на жаль, не вдалася. Тобто Китай продовжує не бачити Україну суб'єктом переговорів про мир в Україні, да? Китай мислить стратегію на 100 років вперед. Ну, я, до речі, не дуже погоджуюсь. Я щось не думаю, що Мао Цзедун 100 років тому думав про нинішні мікрочіпи і... Китай має декілька тисяч років історії держави. Вона мала злети і падіння, але це є велика імперія, так? І вони мислять інакше, ніж ми. Вони мислять, насправді, дуже стратегічно. Ми мислимо, ну, в кращому випадку, на 100 днів наперед. Про те, що відбувається у нас в енергетиці, я так не думаю. Там акваріумні рибки, натурально, от 100 днів наперед думай, боже. Тобто, ми хотіли якимось чином на цьому саміті миру переграти, от просто взяти, залучитися підтримкою Китаю. Але Китай отримує, він є найбільшим бенефіціаром цієї війни. Минуточку. Китаю вигідна війна. Затяжна війна. Тому що Росія виснажується. Росія приходить до них на коліна, як молодший партнер, і каже: купіть в нас, будь ласка, газ по дешевці. А хочете, дайте нам трошки грошей, у нас там багато територій на Далекому Сході, які ви колись називали китайськими іменами. Історичні певні є наші там якісь... Ви знайшли новий правопис, так дійсно, да, оказується, щось там може бути. А ви колись хотіли воду з Байкала качати водопроводом в Китай? Так. А ми вам відмовили, ну, може ми якби подумаємо. Росія економічно зараз стає все більш і більш залежною від Китаю. Тобто, фактично, Китай приростає сировинною такою, ну, провінцією. Росія стає сировинною провінцією Китаю. Ослаблена Росія приходить на коліна до Китаю, тому що вона розуміє, що без Китаю вона не виграє цю війну. Але Китаю не вигідно, щоб Росія ні виграла, ні програла. Тому що якщо довга війна, воно все там затягується, то Китаю, ну, Росія йде до них на поступки. Ось вони отримують дешеві енергоресурси, вони відтестовують свої технології, отримують інформацію, як воювати, як технології свої покращити. Тобто Китай насправді дуже сильно виграє в цій війні. Тобто, і я наскільки тоді розумію, якщо Китай не зацікавлені в припиненні війни, то війна в Україні буде продовжуватись вічно. Нас не вистачить навічно. От, тобто, тоді війна так чи інакше завершиться, да? Нашою поразкою. Може бути поразка, але поразка України також Китаю не вигідна. Тому що тоді Росія
опіріться, да? Тобто стане такою супер незалежною і почне бути. Ми хотімо одні чуваки, ми виграли війну проти Байдена, проти НАТО. Да, да, да. Тому, на жаль, от мені здається, що позиція що Китаю, що Білого Дому, вона десь схожа. Ну, ви ж розумієте, що Зеленський дуже очікував, що приїде також Байден. Да. Байден відмовився. Обрав Голлівуд, да? І збирав Голлівуд. Ну, як сказати? Це такі жовті деталі, яка просочилась в пресу, що нібито він просто проводить збори грошей. Це планує саме в ці дні. І саме в Голлівуді. Ну, причина була інша, звичайно, не збори в Голлівуді. Причина була, як на мене, поведінка Зеленського і його офісу. Тобто Байден не сприймає таку арогантну, якби самозакохану комунікацію зі сторони президента Зеленського. То коли Зеленський виходить і розказує, що Байден, якщо не приїде на саміт миру в Швейцарії, підіграє росіянам, це не допомагає переконати Байдена приїхати на саміт миру. Тобто одне діло стібатись, да? А інше діло отримати результат, який ти хочеш за результатом з цього. Треба знати свої. Все-таки Америка це наддержава. Це дуже впливово. Це найбільший виробник зброї в світі. Це держава, від якої ми дуже сильно залежимо. Я не завжди підтримую політику Байдена, і я дуже критична до їхнього підходу не ескалювати, не оце трусість така. Отака боязнь, але ми від них залежні. І коли ти президент України, який залежний від рішень в Білому домі, треба фільтрувати, що ти говориш. Це перше. А друге, треба ще й контролювати, що ти робиш. Угу. Тому що для Байдена, який був в Україні багато разів, починаючи з 2014 року, питання реформ і гарного врядування антикорупції в Україні є реально важливим. Ну так, я можу показувати своїм виборцям. Ми інвестували в демократію в Україні. Гроші. До речі, нагадаю, ми нещодавно з Віталієм Шабуніним розбирали, скільки Америка інвестувала в Україну під час вторгнення. Це, вибачте слово, ахуліарда. Знайдете посилання на те відео. Дуже просто. 8 мільйонів пенсіонерів українців отримали пенсії під час вторгнення з американських грошей. 500 000 лікарів. 500 000 вчителів отримують зарплати за американські гроші. Тобто відмахуватись від такого, вважати, що це якась зовнішнє управління навели. Так, ввели фактично, по суті. Вонда, воно зовнішнє. Бо от тобі просто... Це фінансування. Якби ж то було зовнішнє управління, то я думаю, було б краще. Але, на жаль, американці, американці дуже сильно поважають наш суверенітет. І коли доходить до таких речей, американці, зробіть хоч щось, коли ці там черті пхають якогось чорта на якусь посаду, або ще якусь мутку діють. Американці кажуть, що ми робимо? Можемо. Ваші внутрішні справи. Ми можемо говорити про це, да, але ми не можемо взяти руку Зеленського і підписати якусь. Давайте про саміт миру. Зеленський дуже хотів, щоб Байден приїхав на саміт миру, публічно заявив, що якщо не приїде, він друг Кремля. Але відкатуємо кілька тижнів тому, приїжджає в Україну Блінкен. Да. Разом з Блінкеном Майкл Карпентер. Нагадай нашим людям. Дуже довірена людина Байдена, який в 2016 році, по суті, відповідав за комунікаційну і виборчу кампанію Байдена. Mm-hmm. Він зараз в Білому домі відповідає за політику стосовно всієї Європи. Mm-hmm. Тобто це та людина, яку Байден каже, що у нас там в Європі? Що у нас там в Європі, що Карпентер в Україні? Тому що Карпентера ми дуже добре знаємо, коли Байден працював віце-президентом, Карпентер був в нього радником. Вони сюди разом приїжджали з 2014 року. І Карпентер дуже уважно слідкував за реформами в напрямку антикорупції і грошового врядування. Приїжджає на день раніше Карпентер, проводить зустрічі, з нами були також зустрічі. Дає чіткий сигнал, що для президента Байдена важливо мати реформу. Ми проголосували supplemental, тобто є допомога для України. Вся економічна допомога буде прив'язана до вимог конкретних реформ, де серія реформ стосується правоохоронних органів. А є той перелік, так відомий? 90% цього переліку були
І вони є публічними, тому що вони ще в березні минулого року були злиті в паблік. Да. А зараз вони фіналізуються в комунікації між американцями. Ну, і ми можемо показати їх. Ну, БЕП, наприклад, да. СБУ, прокуратура. Оце все реформи, які маємо зробити. Тепер запитати ці органи. Ну і там запитують, а хто у вас по реформам правоохоронних органів? Тартар. Are you kidding me? Тобто, ну, тобто, а як так? А ви що, серйозно? Ну, знущаєтесь над президентом Байденом? Тобто, оця людина, яка була підозру, отримала від НАБУ, людина, яка під час Революції Гідності виступала на боці Беркута, відповідає у Зеленського за реформування цих критичних для американців реформ? Паралельно з тим, перед день приїзду Блінкена, до того було, да, ще після, звільняється Кубраков, да. До якого була довіра американців. Да, за добу до візиту. Пенні Пріцкер приїжджала сюди кілька разів. Пенні Пріцкер не проста жінка. Пенні Пріцкер... Надає функцію. Пенні Пріцкер є спеціальним уповноваженим Байдена з відбудови в Україні. Чому вона погодилась на цю посаду? Ну, сентиментально, напевно, частково, тому що її дідусь з села Великі Пріцькі під Київщиною. Вона раніше була позаминулої адміністрації Обами секретарем з Комерс. Це політичне призначення, тому що Пенні Пріцька належить до однієї з найбагатших родин Америки, які підтримують демократичну партію. Зрозуміло. Їм належить пів Чикаго. Я навчалася в Чикаго, от це як Маркіз Карабас. Да? Кому належить ця філармонія? Кому належить Пріцькарів? Да. Хто робить ці концерти на Navy Pier в Чикаго? Тобто там величезний є такий на березі озера Мічиган, красивий парк, і там безкоштовні концерти. Це робить сім'я Пріцькарів. Тобто це не проста родина. Це важлива родина для Байдена, і від допомоги цієї родини залежить, чи Байден виграє вибори. Ця Пенні приїжджає в Україну кілька разів, вбудовує класну комунікацію, співпрацю з Мінвідбудови, Кубраковим та його команди. І тут Блінкен приїжджає, йому кажуть, ну... Все, потерявся. Із-за того, що він так близько з вами спілкувався, цей Кубраков, ми його звільнили. Чесно кажучи, я ще кілька років тому був шочений від природнього антиамериканізму діючого офісу президента і разом з самим президентом. Ну, просто люди такі, знаєш. Не мав жодних сумнівів, що нам рано чи пізно це ікнеться. Та? От, чи настав цей час, що нам це зараз буде ікатися? Настав. Тобто, перше, на саміті міру не буде Байдена. Буде Камала Харріс і Саліван, там не буде китайців, там буде фотографія між Зеленським, американцями і китайцями. На саміті миру драфт комуніке, яке вже є публічним, про яке писав Сергій Сидоренко, протирічить формули миру Зеленського. Mm-hmm. Тобто ми там пішли на серйозні поступки. Я чув, що ми там Запорізьку атомну станцію викреслили. Атомну станцію викреслили, там ще серія. Там. Тобто, це комуніке дозволяє альтернативним формулам миру з'явитися. Де якби Україну і Росію хочуть посадити там на якісь мирні переговори. Ну, ти знаєш, я вже чув. Кабальдін для нас. Да, я вже чув, що прямо саудівці, китайці вже щось там собі планують після швейцарського саміту, щось вже інше. Ну, з Росією. Тобто, але це вже з Росією, і так. Це про їхні умови, і про їхні позу раком для України. Буде саміт якийсь російський. Але ми маємо добре усвідомлювати, що є два успішних сценарії замороження конфліктів, тобто мирного урегулювання конфліктів, які не завершені. Це умовно успішні. Це корейський сценарій і ізраїльський сценарій. До речі, про корейський сценарій. Ми нещодавно просто зрозуміли, що у нас дуже добре відтворюється корейська історія, тому що по нам зараз шмаляють північно-корейськими ракетами,
А у нас є, ну, у мене є таке розуміння, що південно-корейські снаряди допомагають нам відбиватися від рашистів. Тобто у нас корейська зброя вже отак от літає. Так, так само, як і, до речі, у них. І так, і ні. Я була нещодавно в Кореї. Ось, тобто там війна була 50-ті і 53-ті роки. І американці брали участь в цій війні. Їхні солдати воювали on the ground. Сеул був повністю знищений два рази. Столиця, столиця Південної Кореї, там її займали спочатку північнокорейці, потім її відбивали, потім знов Північна Корея забирала. Ось, але хоча Південна Корея хотіла продовжувати війну, це один народ насправді етнічно, а Північна Південна Корея – це один народ, американці їм сказали, ні, ми не можемо більше відправляти наших хлопців і дівчат для того, щоб гинути. Ось визначаємо певну територію, ось паралель, заморожуємо конфлікт, ми більше не стріляємо. Корейці тобі сказали, які гарантії безпеки? І які? 300 тисяч американських солдат на території Південної Кореї, починаючи з 53-го року, гарантували безпеку. І довго вони там стояли? Досі стоять. Тобто? Зараз менше, зараз 28 тисяч 500. Тобто десятки тисяч американських солдатів своїми життями гарантують, що, ну, там буде тихо, мирно хоч якось. Що буде дотриманий мир, що стріляти реально не будуть. Да, якщо північні корейці все-таки влуплять, то попадуть в американських солдатів, і тоді Америка... Якщо Північна Корея влупить, американці, які там стоять, будуть воювати. Да. Тобто, а і воювати всім воєнно-промисловим комплексом Пентагону, а не ці соплі якісь. І це такі домовленості. Це такі домовленості, це гарантії безпеки. Uh-huh. Тобто, якщо ми говоримо про реальний мир, то ми маємо говорити про реальні гарантії безпеки у вигляді корейського сценарію «troops on the ground», тобто військові країн НАТО або Америки, або коаліції рішучі, яких ми запрошуємо в наші бази, сформувати тут свої військові бази, і вони стануть гарантією, якщо це не членство в НАТО, що росіяни будуть дотримуватися свого слова. Оце реальний корейський Ну, щоб цей. Росіяни просто боялись влупашити кудись по Україні і вбити випадкового солдата НАТО, щоб потягне з собою вже ланцюжок інших абсолютно процесів. Так, це але солдати НАТО це означає щось тут. І літаки НАТО або американські літаки, інші технології, які вони контролюють. Ось, поки що, на порядку денного цього немає для України. З їхнього боку, чи в нас бажання? У нас бажання є, але, ну, мені здається, ми його якось не так артикулюємо, бо неправильно, або ми не до кінця розуміємо, що аби солдати коаліції рішучих зайшли в Україну, їм потрібно, ну, довіряти нашому уряду. Ось, а коли є дві людини в країні, Зеленський і Єрмак, які все рішають, і люди компетентні звільняються просто так, бо вони не нравляться, а татарови сидять на посадах, коли в спецслужбах непонятно, хто сидить, вони не почищені, тобто там може бути російська агентура, яка може зливати інформацію росіянам і по технологіям, і по там дислокації баз. Тобто, коли це відбувається і не реформується, то це, ну, це може бути, звичайно, привід, дуже зручний для Байдена, але може бути і реальною причиною, чому американці не готові ось надсилати сюди війська для гарантування миру. Ну і плюс треба розуміти, що для Байдена це передвиборчий рік. Його він боїться, що якщо він або запросить Україну НАТО, або відправить війська, то його виборці будуть казати, знову ще одна війна, де ми відправляємо наших хлопців і дівчат, яку неможливо виграти. І він боїться, що Трамп буде його так цим атакувати. Тобто у мене таке враження складається, що от, ну, з урахуванням американських виборів і всього цього, що цього року очікувати на зміни, ну, не доводиться. Залежно від поля бою. Залежно від поля бою. Давай я тобі розкажу про ізраїльський сценарій. Давай. В Ізраїлі просто була угода підписана з американцями, спільна безпекова угода. Ми, до речі, також зараз фіналізуємо угоду з американцями. Це безпекова двостороння угода. Але Ізраїль настільки ефективно провів переговори,
що американці прям щороку в своєму річному бюджеті на оборонку прописує кількість грошей для Ізраїля на конкретні типи і види озброєння. Uh-huh. Тобто Iron Dome, оця система ППО над Ізраїлем, частково на кілька сотень мільйонів чи там мільярдів фінансується з американського бюджету прямою строкою в їхньому бюджеті. І це переговори старі ще? Ну, це ще старі переговори. Тобто, ну, десятки років тому, що... Так, так. Але воно ще досі... І воно просто продовжує діяти. Воно продовжує діяти, тому що в Америці, в Ізраїлі, в Міністерстві оборони є окремий відділ там 100 з чимось людей, які працює 100 на Америку, над Америкою. І контролює витрачання кожного долара американського бюджету, який направлений на фінансування ізраїльських збройних сил, які в ідеалі розуміють американську систему постачання зброї. Як ти думаєш, скільки в нас людей в Міністерстві оборони опікується Америкою? Америкою? Так. Я зараз боюсь вгадати. 10? Ні. Ні, ну не шукуй так зі мною. Ні, ну 5? Ні. 1? Мені здається, 1,5. Ось. Це умисел чи замисел? Чи так вийшло? Що це? Я не знаю, що це. Це, вочевидь, абсолютно некомпетентні керівники Міністерства оборони. Це, вочевидь, занепад Міністерства оборони після Савка, де жодна взагалі якась, ну, якби світла душа не приходила до Міністерства оборони, не казали, ми контролюємо вас. Угу. Тобто там не було взагалі ознаки реформ, не було реформ офісу. Інституційна деградація. Ми, як сам суцільно, цим не займалися, так? Це складно. Угу. Оборонка, зброя складно, так? І все секретно. Ось, зараз це вже почалася ця комунікація про те, що треба зміни в Міністерстві оборони, але і досі, наскільки мені відомо, Америкою займається там 1,5 роки. Перепрошую, то ми отримали від американців половину всієї зброї за 2 роки війни. Ми отримаємо від них найбільше програм допомоги збройної. І 1,5 людини займається в Міністерстві оборони Америкою. Ми маємо вивчити просто до деталей, до кожної коми, як там, на що і коли витрачаються гроші. І ставитися до цих грошей, оці 60 мільярдів, з них десь 30 на зброю, із яких там по різним програмам. Ставитись до цих грошей як до своїх. Як їх максимально використати для того, щоб от саме ті технології до нас зайшли, як потрібно. Тобто це про ефективність? Це про ефективність. От у нас були сподівання, що за міністра Умєрова щось там зміниться, але, на жаль, не змінилося. Тільки от на днях був призначений заступник міністра оборони з міжнародки. Ще з ним не знайома, ну побачимо, як він буде діяти, можливо, там щось зміниться. Але замість того, замість заступника міністра оборони з міжнародки, був призначений в Міністерстві закордонних справ посол зі спеціальних повноважень. Спецпосол призначений. Такий собі Ростислав Замлинський. Да. Знаєш, хто це? Знаю. На жаль, знаю. Друзі, це він був заступником міністра оборони Резнікова саме під час тих контрактів з яйцями по 17, тих говнокурточок турецьких і так далі. Тобто він відповідав за погодження цих історій і про плати. Тобто він про бабки. У нього все проходило на виліт, причому саме по тим контрактам з львівським арсеналом, там де ми гроші, мільярди полетіли, а снаряди не прилетіли. Тобто це людина, яка і була на вершечку, от під самим же Резніковим, на вершині підписів стосовно сумнівних, називаємо так, контрактів Міністерства оборони на десятки мільярдів гривень. Ростислав Замлинський. Він спецпосол зараз в МЗС. Особливо я просто як в Кривих Зеркалах якось. Ну от, ну закінчилась лава вже, запасник вже. Юра, може тебе візьмуть туди? Скажи, що я готов. Ну дивіться, тобто і ця людина, ми отримали підтвердження, вислали запит з народними депутатами, що він займається зброєю. Тобто звідти випхали з Міністерства оборони? Да. Вилізло в Міністерстві закордонних справ. І все рівно зі зброєю в зубах. Так, мені підтвердили вже кілька джерел наших міжнародних партнерів, що він комунікує з нашими міжнародними партнерами і каже, ви хочете інвестувати в нашу зброю? Вам до мене. Вони такі,
ми якби вам не зовсім довіряємо. Там, ось. Оце такі історії, репутація, там щось чули. Ну так, ну це ж зброя, це навіть не, це не зерно, це не дороги, це, ну, які там ще корупційні, це не енергетика. Зброя – це технології, зброя – це геополітика. І є дуже жорсткі в світі правила торгівлі зброєю, особливо в Америці. Тобто тобі не продадуть доступ до технології, якщо тобі не довіряють. А якщо ти корупціонер і ти можеш продати цю технологію ворогу або комусь ще, то ну, як можна інвестувати в щось? Ось. Ну, але ж ми розуміємо, що ЦРУ, американська система, вона все це бачить. Тобто, ну... І роблять доповіді Байдену, ну, Конгресу, ну, тобто... Ну, є комітет з розвідки, да. Так. Мені видається, що десь там в Білому домі йде до думки, що просто Зеленський з Єрмаком, вони вичерпали, вони досягли вершини своєї спроможності в управлінні державою. Mm-hmm. Тобто не можна розраховувати на щось більше від них. Ну, на якісний ривок вже з їхнього боку. Так. Да. Тобто, от вони так діють. І якщо в перший рік працювало там ну, співчуття, да, Зеленський, треба дати йому належне, він фантастично відпрацював цю публічну комунікацію. Його ще досі люблять за кордоном, вважають от, лідером вільного світу. Але якщо за цією комунікацією немає серйозної команди, не з 5 менеджерів, які не можуть зліпити докупи два слова, ось, а професійних людей, яким довіряють і дають зелене світло робити свою роботу, ну, це все множиться на нуль з часом. Тобто ми довго на харизмі Зеленського в публічних комунікаціях не протримаємося. Останнім часом, що мене питають люди, скільки ще буде продовжуватись війна? Довго. Треба готуватися до того, що війна буде довго. Чи буде якісь мирні переговори, навіть якщо вони будуть, навіть якщо ми на них погодимось, вони будуть кабальними для України. Mm-hmm. Ну, об'єктивно. Для Росії зараз вигідно виграти час, тому що Росія насправді також ослаблена. Якщо ми заморожуємо цей конфлікт на кабальних для нас умовах, то ми втрачаємо увагу і підтримку країн Західного світу. І ми надаємо час Росії набудувати ще більше дронів, ракет, кабів, відновити свою економіку. Заручитися більшою підтримкою Китаю, Ірана і Північної Кореї, і через рік, через два просто знищити нас повністю. Ну, одноразово, ти маєш на увазі. Да. Економічно ми просто енергетика знищена, від енергетики залежить економіка. Люди, ну, якщо не буде гарантії, що буде тепло, ще більше в нас буде людей, які виїдуть. Виїдатимуть міста. Сім'ї розвалюватимуться, да? Тобто жінки з дітьми виїжджатимуть, потім ми розуміємо, що багато відносин не тримається. Наш human capital, як то кажуть, тобто наш людський ресурс вичерпується. І Росія це розуміє, в Росії немає більше людського ресурсу. Їм все одно. Тепер про хороше. Починає прокидатися Європа потроху. Вони розуміють, американці далеко, а Росія тут поруч. Прямо вже стукає, грюкає в двері. Вони починають розуміти, що вони наступні? Так. Боже, до кого це? Провели свої сценарії аналізи, проаналізували різні сценарії, і вони зрозуміли, що їм коштуватиме в рази, неймовірні рази дорожче, якщо Україна програє. Тому з хорошого принаймні. У нас більш надійні партнери з'являються, так? Нам навряд чи дозволять програти повністю отак, бетон. Все більше і більше чути голосів, які йдуть від британців, від французів, від поляків, про необхідність відправити війська в Україну. Не знаю, чи це добра чи погана новина, але чим більше ми будемо програвати на сході, на полі бою, тим більше вірогідніше, що ці війська будуть направлені в Україну. Тобто, чим важче нам ставатиме, тим швидше ми отримаємо якісь рішення з Європи. Так. Да. Ці війська будуть у формі, скоріше за все, спочатку тренувальних місій. Інструктори, так. Да. Ну, інструктори ж бувають різні. Так. Але навіть, щоб ми чекаємо на літаки, коли американці передають технологію F-16, вони передають також інструкторів, да, які в перші роки
пліч-опліч стоять з місцевими льотчиками, як це вони зробили в Польщі, і пояснюють, як це робити, як управляти літаком, заряджати, там, відновлювати, ось, як планувати операції. Вони зараз не можуть це робити в Україні. Але якщо є, ну, якби тренувальні місії, то вони зможуть це робити. Ось. Також зараз розглядається можливість використовувати ППО і літаки країн, які наші партнери на Заході, Польща, Словаччина, Румунія, тобто на кордоні з Західною Україною, аби це ППО збивало російські ракети. Принаймні хоча б над Західною Україною. 100-150 кілометрів. 100-150. Це насправді величезний був би крок. Безумовно. Це так звана no-fly zone, яку ми вимагали в березні 22-го року над Західною Україною. Це, до речі, нам дозволить захистити наше газосховище на Західній Україні, яке забезпечує наявність газу по всій країні і транзит з Європи. Без цих газосховищ нам буде нам буде неможливо взагалі прожити зиму, якщо нам їх там таки розвалять. Тому їх захист, якщо також, знаєте, в ієрархії пріоритетів якісь, їх захист навіть важливіший, ніж захист Києва. Бо в Києві що? Розвалили тобі одну будівлю, переїхав в іншу. А без газосховищ ніде жити буде взимку вже. Якщо це відбудеться, неймовірно крута історія. Треба її качати. Тобто, от чесно, я не розумію, чому настільки великі ресурси в саміт миру, де ми хочемо завоювати підтримку глобального півдня і Китаю. Це правильна історія, але дуже важка, непідйомна. Це мають бути просто, це мають бути гуру геополітики, які мають дуже тонко працювати. І в нас, чесно, таких людей, може вони є, але вони навіть не уповноважені на це. Тобто, на жаль, Андрій Єрмак не є гуру геополітики. Не є. Хоча він вважає себе от таким. Мають команди величезні працювати. Міністерство закордонних справ має пояснювати, а що не так, де ризики. Але цього, на жаль, немає. Але замість того, ми мали би вкластися в просування цього. Часткова no-fly zone над Західною Україною, де 150 кілометрів безпеки. Що це означає? Там навчальні для наших військових. Контингент НАТО або коаліції рішучих, тобто країн НАТО, які там розташовуються і починають різні навчальні місії. Нам не треба витрачати час, щоб відсилати наших в Польщу, чи там в Данію, чи в Британію, наших солдатів. Хоч така закрита зона дозволяє розташувати виробництво зброї. Це гарантії для потенційних інвесторів, що вони зайдуть, їх не розбомблять. Але, до речі, якщо Замлинський буде все одно переговорщиком по інвестиціям, то вони не зайдуть. Татар буде українським правоохоронцем, тому підприємство отримувати інший привіт. Тобто ніхто не зайде в інвестиції. Це також дозволяє там частково нашу, як ти пояснюєш, газосховище, критичну інфраструктуру закрити, може там почати відбудовувати якісь альтернативні джерела енергетики. І тут важливо, от на Заході треба захистити реально наші газосховища. Вони прямо там. Там туди постійно стріляють. От рашисти вже зрозуміли, кінжали зараз летять саме туди. Але якщо там Захід, ППО НАТО або коаліції рішучих закриває 150 кілометрів, ми ППО звідти звільняємо, переводимо Київ. До речі, якщо 100-150 кілометрів – це закриття Одеси і коридору через Чорне море. Ми наші збройні сили з Заходу переправляємо на Схід. Більше того, ми дозволяємо людям лишатися в Україні. Ми придатні для життя країни. Жінки з дітками, які виїхали, я вивезла дітей десь там на 9 місяців і більше за кордоном була, комунікувала, адвокатувала, потім повернула. І це було складне рішення для мами, так? Тобто в бомбосховищі сидіти, там по ночами прикидаємося, як і більшість наших співвітчизників там в коридор дітей запихаємо. В Харкові я взагалі не уявляю, як з дитиною жити. Для мене, як для мами, в рішенні повернутися в Україну має бути гарантія, що не прилетить. І якщо є там якесь безпечне місце на Західній Україні, де я можу дислокуватися, я повернуся. Так? Тобто це більша мотивація. Також internal displaced people, тобто внутрішньо переміщені особи. Багато хто не хоче виїжджати за межі України. Так? А, якщо так, буде... Рідна мова. Тебе всі розуміють. Так. Звичні історії. Родичі, старші, там батьки, за якими треба доглянути, у багатьох чоловіків в Збройних силах, не хочеться виїжджати. Тоді ми зберігаємо наш людський вимір, робоча сила, вибачте, це важливо для економіки. Оце буде класна історія.
якщо це вдасться нам проадвокатувати, просунути, як би сказала, найбільш такий фундаментальний шлях до миру. І, як на мене, нам потрібно зараз фокусуватися на цій історії до саміту НАТО. І на днях Байден сказав, що в Україні НАТО не світить. Я думаю, що це була його емоційна відповідь на емоційну заяву Зеленського. Не приїдеш на саміт миру, помагаєш Путіну. Так, Зеленський. Байден сказав, НАТО вам не світить. Але в НАТО самі розуміють, що в Вашингтоні 10-11 липня вони зберуться, будуть святкувати 75-річчя НАТО. А тут, не дай Боже, падає Харків або Україна в повному блекауті. І просуваються москалі далі на захід, вони повинні будуть щось робити. І це рішення може бути прийнято там, в останні дні до саміту НАТО. І мені здається, що всім нашим і дипломатичному корпусу, і президенту, і громадським дипломатам в Америці, класна діаспора наша, треба сконцентруватися саме на цьому. Знаєш, дуже зрозумілий план дій, ну, без от цих саплі якихось, типу, давайте згуртуємося і просто з конкретними параметрами. Все, яке я люблю. Ну що, я плюс-мінус зрозумів. От, якщо резюмувати все, про що ми говорили, що я виніс з цього? Війна буде, ми не програємо, нам буде важко втримати підтримку партнерів, але це головне, що це можливо. Ну, просто якщо це робити, а не сидіти там в носу колупатися, якось хімію займатися, наприклад, розпиляти якісь активності. Але підхід такий, що всі нам должны. Просто тому, що ми прекрасні, тому що я такий крутий Зеленський, або я такий крутий Єрмак, тому що мій народ воює, і він більше не злітав. Так, да, це зрозуміла апеляція до почуття вини, ну, з боку наших партнерів. Це зрозуміло, психологічно, ну, є таке. Але абсолютно зрозуміло, що у них теж є своя психологія, і в них є питання зворотні до нас. Да. Тому, умовно кажучи, коли тримаєш один одного за горлянку, сидячи в одному човні, то ти маєш думати, хто точно загине, якщо що? Так от сорян, да? В Америці ракети не падають, бомби там не літають. І їм, якщо що, ну так. Вони емоційно постраждають. Але самі себе переконають, що ну ладно, що там, ну що, господи, ми сралися в Афганістані і зараз можемо собі дозволити разочок так. Головне, що війни не буде в них вдома, а нам буде хана. От в цьому фундаментальна різниця в таких от перемовинах, коли ви залежите один від одного і маєте прийняти спільне рішення. Не можна срати під двері своєму партнеру. Сорян. Вибач, я це сказав. Купу слів. Окей, не зовсім дипломатично, але зрозуміло людям. Да. Дуже дякую, друзі. Лайк, шер, комент, колокольчик і... нагадую, Віталій Шабунін рано чи пізно повернеться з своєї відпустки, вони військових короткочасні. Ставте питання до всіх нас в коментарях і підтримуйте Центр протидії корупції всіми можливими видами патреонів. Громадське суспільство стоїть на таких людях. Дякую.